Так часом хожу і думаю собі, 350 років наших українців мучили, бо то і татари, і турці, і поляці, і німці, і москалі, перші, другі, треті, четверті, і наші москалі, сучасні наші. І чому така доля наша? Я запитую себе, запитую народ, запитую отців з церков. Мене відповіді немає. Вітаю усіх, хто зараз дивиться діалоги. Степан Фридрак сьогодні у нашій студії. Він колишній зв'язковий УПА, а сьогодні активний громадянин, громадський діяч і небайдужий українець. Вітаю вас, Степане Миколайовичу. Дякую, дякую. Знаєте, для колишнього зв'язкового УПА, мабуть, треба привітатися. Слава Україні! Героям слава! Почнемо ми, мабуть, із сьогодення, із того, що ви робите зараз. Я знаю, що зараз у вас дуже важлива справа. Ви часто буваєте в Тернополі, хоча живете у Борщеві. Ви плануєте створити пам'ятник і збираєте кошти зараз на нього всім упівцям, які загинули свого часу у селі. Розкажіть от детальніше, чому зараз саме виникла така? Це ваша ідея, так зрозуміла, це зробити? Так, моя ідея. Ідея громади Товстого. Ідея громади, але завжди в громаді має бути хтось один, який рухає так, громаду, так? Ви, мабуть, якраз така людина, яка цю громаду рухає. І от виникла така ідея. От скажіть, чому зараз і на якій вже стадії взагалі ця справа? Ну, ця справа на стадії такі, я можу сказати. Вже ми назбирали гроші, певну суму, 65 тисяч. Uh-huh. А треба всього 140 тисяч. Uh-huh. Ну, гроші ми збираємо по всіх радах, з бізнесменів, з директорів магазинів. Ну, а мала копійка, що надходиться, дуже мало. А який буде це пам'ятник? Як це буде? Це меморіальна дошка повстанців загиблих. Угу. В Товстому загинуло 500 повстанців. 500 повстанців? Так, це бувший район. Ви вже віднайшли всіх, всіх і всі віднайшли, імена? Всіх маємо. Спочатку кожна сільська рада, актив ходив, значить ми всіх, як кажуть, і живих, і мертвих. І хочу меморіальну дошку таку всіх цих 500 людей помістити, uh-huh. їхні прізвища, імена, і помістити біля могили. Це така меморіальна дошка буде велика. Ми вивусі там зробити, хочемо зробити там освітлення, хочемо зробити дзвін. Угу. Тому що повстанці гинули, без них ніхто не дзвонив. Вони коли ми вмирали, нам дзвони не грали. З чистому полі, рівня гармати, і дзвонили нові сльозами. Ну, це ми хочемо відновити. І це поставити дзвін, щоб вони вмирали, їх ніхто не дзвонив. А зараз, щоб при любих заходах, які там будуть проводитися в Товстому, цей дзвін дзвонив, щоб вони почули. А довго ви збирали? Довго, багато часу пішло, поки ви зібрали ті всі імена загиблих людей? Ну, рік. Рік часу. Це так. В архівах ви десь працювали? В архівах працювали. Я маю тут архів, де ці дані, як знищили наших повстанців, як знущались над ними, над мертвими, над живими, над мертвими. Я свідок того, як бачив їх. Багато з тих людей, то ви їх знали, просто їх бачили і спілкувалися з ними? Так, живих бачу, і мертвих бачу. От я маю тут архів, з архіву виписку з Бережанського бетону. Uh-huh. 2 роки назад ще в Бережаний бетон повстанців. І там є продовжувальний район, Борщівський район. І дуже цікаві матеріали є. Я хочу вас сказати перше за все, за те, що я бачив. Я пережив тут все, я був зв'язковим. Я водив повстанців з села Садова до Муховці, до Антонівці. Я був як розвідник перший, що перед ними, вони ще 20-30 метрів. Скільки вам тоді років було? Який це був рік? 14 років, 15 років. Це який був? 40-40-ві роки? 40? Так, 46-й, 47-й роки. Угу. В хаті в мене були повстанці. Я розклеював листів, ті вони мені давали. На коні я був, фарба, краска від банки, від цієї консерви, і розміщений там клей. Розве жидне тісто. Що то було клей? А треба клеїти висівці шлях перемоги. Зараз я за шлях перемоги. Та ті висівці на тих паперах. Я на коні по селі
розвішував ці листівці і на церкві вийшов. Не боялися? Прошу. Не боялися? Боявся вночі, це було накладено з коня, на грудях банка з краскою, з клеєм. А чого на коні? Щоб більше обійти? Більше обійти, так. І то, дійсно, вночі було, знаєте, щоб тікати, можливо, скажу, щоб, тому що кребісти слідкували за нами всіма. Ну і одну листівку я приклеїв до гори ногами, не так. А тяжко було, забор був біля церкви судові, з каменю схожений, не цементований. І та листівка, вона тоненька була, на папері, папірусним папері. І дуже тяжко було приліпити. Та я старався якось ліпити. Одну листівку я приліпив до гори ногами. Потім на другий день, на третій день мені вже сусіди сказали, підпілля, що... А сусіди знали, що ви тим займаєтеся? Ну, не всі знали. Хто був підпілля, хто був, то знав. А так, мені більше рано каже, ти знаєш, Стевку, ти повішив одну листівку на гори ногами. Я кажу, ну, то бачиш, я кажу, не винен був кожен. Ну, і тоді далі, так. Що я хочу сказати, що... Чому виникла цей думка зробити цей пам'ятник меморіал? Тому що я згадую собі тих всіх повстанців, які загинули, які мух загинули, які були змордовані. От в мене, наприклад, є такий нарис, знак, якого повстанця я бачив, мертвого я бачив. Це був глухонімий з уродження. Він був глухонімий від родження. Син коваля, цього Садки, Попадин. Його брат був сотником УПА, теж в тому селі. І його брали, взяли з дому в скалі, причепили за голову, за груди, шнурком до фіри тягнули його, мордував його страшно. Я бачив його мертвого вже. Колись лежав під школою, це, мабуть, був він. Був. Всі казали, попадин вже є тут. І в мене є, наприклад, виписка з архіву про нього. Якщо можна є. От є протокол. Допиту його. Це з архіву. Це з того архіву, що кілька років знайшли у бідоні? Так, два роки назад бережали. Ага, це ці матеріали. Так, ці матеріали всі. Тут ще бачу є якісь. Тут є, це багато таких, так? Сторінки УПА, папка для папері. Ми потім подивимось. І тут цей. Як я знущаюсь над ним? Бив його. Катували, і потім застояв його на полі право, і везли в товсти в КГБ, під школу, там, щоб діти дивилися і пізнавали люди. І всі казали, попадин. А він був рідний брат, його били, мордували за те, що він признався, де його брат і мама. А брат був повстанець, очолював СБ, Товстиського району. І він нічого не признався, сказав, він був глухонімий, нічого не міг говорити. Ну, я так били, знущався над ним, і все розстріляли на полі, і так фірою тягнули. То який був смисл його катувати, якщо він не міг нічого сказати, якщо глухоніма людина? Так. Просто? Просто знущання над ним. Ну, і сідають тих повстанців вбитих, вони тягнули під школу, щоб діти дивилися в школі, пізнавати. Я вже подивився на ті всі мародерства, на ті всі знищення, як вони нищили наших людей. Крім цього, я в 42-му році своїм дідом їхав в Чортів, в тюрму. Коли прийшли німці, звільнили тюрму, розбили Чортівську тюрму, звільнили цю тюрму, заставили євреїв витягнути цих трупів по різних помертвих. І мене дід взяв на фіру, а дід їхав туди на фіру. Сусідські дві жінки, їхні сини були там в тюрмі. Вони їхали пізнавати своїх мертвих. Тож пройшло дві неділі після того, як цей труп вже знищений був. Я вчепився на розбору, бо вже підготовка до жнив. Фіра вже була з топовими драбинами, рубель, вужиско там і все. Дід ще мене хотів батом удару, щоб я не їхав. Я все-таки вчепився і поїхав. І коли я приїхав в Чортів під цю тюрму, двері були відкриті, і всі трупи були повитягувані. Мені ще до сьогодні сниться ці трупи, по різні покатовані. І так часом вийшов і думаю собі,
350 років наші українці мучили. Бо і татари, і турці, і поляці, і німці, і москалі, перші, другі, треті, четверті, і наші москалі, сучасні наші. І чому така доля наша? Я запитую себе, запитую народ, запитую отців з церков. Вони відповіді немає. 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 Дивіться, пірім, чому у нас Хаменець, Матка Божа не змирилася над нами, над українським народом? І зараз нас мучать тортурами. Політика така в нас. Ну, ужасно просто. І думаю собі, пора вже тінчити це все. Наш народ не скорений. Ці всі повстанці, вони, я, з ними ми говоримо, живі. Ми говоримо з ними, вставайте. Вони встають, говорять до нас. Ми з ними говоримо, з мертвими і живими, ще хто остався. Що робити далі? Боротися. Скільки років вже боремося? Скільки боремося, і нічого з кого не виходить. Борітися... Я питаю отців, борітися, поборити. Поборити. Ну, є така ще одна ментальність в нашого народу, все-таки ми сподіваємося на краще. Так, сподіваємося на краще. Так не може людина жити, щоб сказати, щоб все пропало так, і нічого навіть, більше кращого не буде. Ми так живемо. І що зробиш? Ну, важким було ваше дитинство і юність, дитинство, але... Дитинство було дуже важке. Було дуже важким. Я а ви пам'ятаєте, от 39-й рік, от давайте повернемося ще трошки. Як приходили так звані оці визволителі? Ну, не зразу народ їх не сприймав. Можливо, народ сподівався, що буде якось скажу, жити краще? Я вам скажу, народ сподівався, що буде краще. У нас Товстому, на тоді ж у Товстому, хата наша була біля дороги, якраз звідти приходили з Бершова наші визволителі так на конях. Народ їх зустрічав, не народ, що комуністи зустрічали. У нас було в Товстому три комуністи. Uh-huh. Два, я запам'ятав, Красій і Брик. І вони одержали газету «Іскру» з Борщова, через Дністер. І цю газету вони взяли «Іскру» на Попендек, я пам'ятаю, був на таті, і зустрічали з тими афішами, такими, з цих червоних цих визволителів. В хабках. І що ви думаєте, їх через два дні не став? До сьогодні невідомо, де вони є. Знищили. Народ, так. До сьогодні невідомо, де вони. Ну, які були перші оці кроки? От приїхали там, скажімо, приїхали вони в село. Приїхали в село. Що, які порядки почали заводити? Просто порядки цікаво заводити. Мені послухати від людини, яка це так бачила, все пережила. Значить, сказали, а то все ваше. А їм дали таке завдання цим нотникам, цим червоним. Що вас запитати, то у нас все є. Uh-huh. У нас все є. Потім вже люди питають, у вас чехотка є? Єсть, скільки треба, скільки хочеш. Цукор у вас є. Давали нам дітям цукру, рудочками цукру давали нам. А з коней не злізали, боялися злізати з коней. Uh-huh. Коні ці малі були, а вони тих, що ми такі. Ну і на другий день, після цього, як вони прийшли вже, казали, що все наше. І розбили, чи фіварок Товстому. Там був пан такий сам у Франції. Все наше, тобто це людей чи їхнє? Людей. Ага. Все ваш, беріть все. І люди почали брати. Хто шифер брав, не шифер, то бляху. Хто крішку брав, хто диван витяг. Знаєте, розбирали все, бо то все, сказали, то все помічка, а це все ваше, забирайте все. Так народ розділив. Так зараз був став Кучма. Все ваше, розбирайте. Знищили колгоспи. Ферми знищені, зараз все сидить без вікон, без дверей, і немає худобу загнати. Хоча розводити треба худобу, немає. То може в тому може і криється відповідь на то наше запитання, яке ми не можемо стільки років. Чому так довго люди так борються і ніякого толку немає? Можливо, в собі треба шукати відповідь на це питання? Може, собі люди якось шукати не так. Бачите, себе ведуть? Ну, ми були такі весь час застрашені, запужені. Я пам'ятаю, я родився в тій сім'ї. Сім'ї бідні, батько будь-яком. Батько був сирота, виховувався у сестри. Тільки в старійську дітівську школу. Мама була вдома господарка. Ми бідні жили. У хаті дітів всі жили. В одній хаті ми жили, там бомбети, куфер один. А в другій хаті в кімнаті корова стояла. Представляєте? І так жили ми. Ну, та батько ще в чергу будь-яком, чув хор. Тобто хата під гонтом була, стрижка під гонтом. Ввечері заходили хлопці, 8-10 хлопців заходили на репетиції.
а ще з боку стояв пам'ятний стіл, куфер і фізгармонія. Бо батько був в церкві, дідком фізгармонія, і на зиму брав фізгармонію до хати, що церкві замерзала. І я кажу, батько все казав, Юську, тихо співай. Співай, бо ти кажеш, гонця підійметься, як ти заспіваєш в хаті. До хатки кімната, 80 хлопців втирою. Кажу, всі посідають на ліжко, на бамбети. Ну і це все, розумієте, так було застрашено, знищено, що просто дивуєшся зараз. І от собі так спиш і часом і думаєш, як це так могло бути? І батько мене возив в читальню. Батько був в світі, працював в світі. Зараз є пам'ятник на цвинтарі, на старому цвинтарі, його є дошка, меморіальна дошка на цвинтарі. Що він? Що батько. В 42-му році батько проголошувався в усій на Україну з балкону Товстому. Там є зараз меморіальна дошка на світі. І я виховувався в тій сім'ї. Батько мене подив до читальні. Бо не було в читальні якогось господаря, так, бібліотекаря чи... А на свідомість. Кожний по черзі там з членом просвіти видавав книжки, записував там то все, співав і хор співав, батько вчив. Ну і ця просвіта так себе ховала. Читаю книжки, видавали ці книжки людям, люди читали. Я дивлюся, що зараз не було тоді ні штатних одиниць, ні за клубом, ні просвіти. Все на громаді. Люди самі хотіли, так, люди так. Самі хотіли це самі робити. Самі хотіли працювати, тоді патріотизм був. Збирали гроші, от фестивалі робили, фестивалі. Фестивалі робили десь в такому саді, заможного селянина. Керував тим, тоді цими фестивалями керував просвіта і в основному духовенство виховували брали. Не було там дверей, що зачинити, щоб білети продавати. Стояли дві дівчинки вийшли з харчах, з карбонками желізними, і хто ці дав гроші? Це хтось скільки мав, хто так? Хтось скільки мав, так. Там проводились ігри, співи, хори співали, самодіяльність, все на ентузіазмі. Ну, бачите, час змінюється. Так. Змінюється час, з ним змінюються і люди, і молодь змінюється сьогодні, інша. Ну, але є такі речі, які не змінні. Це такі, як любов до України, патріотизм. І тоді був любов до України, ви знаєте, була біднота. Ми жили дуже бідно. Ну, любов до України була. Я пам'ятаю, приїжджав до нас хор Котка. Крістий хор. Їх було 43 чоловік. А розміщались де по хатах. А хати ті були бідні, селянські, не то, що зараз хати. І ми брали двох артистів на ніч до себе, всі так брали. Mm-hmm. І годували, кормили їх. І за того нам дали два квитки, що ми маємо перо на концерт. О, бачите? Два квитки. І ми з бамбетля, хто на плечі спав, хто всі нас ставили коні на землю, спали на землі, а артисти спали на ліжках. І кормили їх так само. Це була свідомість. Українська патріотизм. Ніхто не думав, що дай нам гроші. Або що. Потім, я пам'ятаю, вішав на вікнах смерть Євгена Коновальця. Угу. Фотографію його. І за цю фотографію давали гроші, купіть її. Це збір тоді був. Так що я хочу сказати, що біднота була, не все, а патріотизм по висоті. У нас було в Товстому три футбольні команди. Польська Щелець, Українська Туризм і Жидівська Макаві, Єврейська Макаві. Бачите, там було багато євреїв в Товстому. Дуже багато євреїв в Товстому. І стадіон був там, де торговиця була. Торговиця була під єврейським прізвищем, євреєм був торговиця. І там в четвер був ярмарок, худоба, там все свині, а в суботу футбол. Або Заліщі, або Єгольниця, або Чортів, або ми їхали десь куди. Якщо ми їхали, то ми до зайчих не поїдеш, не п'єш, то не піште. А не ворогували між собою общини от в той час, скажімо, польська, єврейська, українська? Цікаво. Знущались на дам поляці, знущались. Я пам'ятаю, як мене мама пішла раз магазин за шкварками, за 10 грошей. І з таким маленьким тачечками мені батько, дідусь з Арваниці, з відпусту. Дитячі, що я взяв шклянку. То на тій шкварті і пішов до українського магазину. Ти був один український магазин, треба було йти до нашого магазину наші. І це було десь в 27-му році, по-моєму. Я вже мав тоді 6 чи 7 років.
Я пішов до цього магазину, взяв на 10 гривень шкварців, стакан, шклянку і везу я. На зустріч мені йде два жандарі. А я був вище сорочка, така маленька вища сорочка, ще, по-моєму, був без танців. Довга така сорочка, вища, хузяйка така вища сорочка. І пішов до мене ці жандарми, я взяв один довжок, витягнув і копнув. І мене ще дав копнув цей. Я пішов в сльозах, розплакався, приходжу додому. Мама, де шкварці? Я кажу, нема. А ти вже десь був з бацярами, їх закопив, копив тіга на припічку. Я втік, втікати. Тут батько якраз нішов по тіні. І каже, не перестань, батько то, що вже хтось може сказав, як на мною зручаюсь понять. Так що українець не мав права за Польщею, не мав права на освіту, не мав права на купити поле, мати магазин свій, потім не працював на Польщі. І польська тайна поліція. Шукав підпільників. Коли прийшли німці, то поляці організували підпільну організацію польську, а з німці зробили тайну, польську тайну поліцію з поляців. Жидів макаби, поліція ходить з дубенком, стоїть, як у нас зараз ходить поліція, тільки дерев'яні дубенці, і мали на рукавниці єврейський хрест. Це звізда. Це була їхня така поліція. І ці всі поліцаї знущались над нами і розказували про наші підпілля, видавали наших українців. І німці старались і давали їх в чортівську тюрму. І от зараз, десь два роки назад, були перезахоронені цегольниці, які німці забордували в чортівську. Я там був на цьому перезахоронені. Там дуже багато наших людей. І Стовстов був, і Добрівний Степан, він далекий родич, який там загинув. І дуже багато людей. 82 чоловіка. Там погоджено священик в жабі. Спіймала себе на такій думці, що ви свідок фактично трьох епох. Так. За, скажімо, коли Україна була ще тут, наша ця територія була під поляками, потім пережили війну, так, УПА, і вже ви потім жили ще й за радянської влади. Так. Ви також свідок. Німці, потім ці мадяри, то все. Це все фактично ви свідок і очевидець тих всіх подій. Ну, а давайте вже тепер трошки повернемося вже ближче сюди. От за радянською прийшла радянська влада. Ну, коли, от ви пам'ятаєте, повстанський рух тут на Тернопіллі, коли він, в принципі, можна сказати, що він припинився, придушений вже був. Це які роки? 50-ті? 50-ті роки. 50-ті роки. На 45-му році я прийняв присягу. 48-му році не арештували. Арештували вас все-таки? Так. Чортівці, Железнодорожний КГБ. Угу. За що? За що? За підпільну організацію. Ну, то хтось видав. Хтось доповів нашу організацію. І арештували одного керівника нашого старосту. Угу. Це підпільна організація, Богдана Гобадяка. Чи він сказав це про нас? Чи хтось інший? Це невідомо. Угу. Я в архівах ще не шукав, буду шукати зараз в архівах. І був суд у Львові. Йому дали 3 роки, а мене звільнили. Ну і після того, як склалося ваше життя? Ой, дуже тяжко. Я поступив я в технікум, Львівський дорожній технікум. Угу. Не железнодорожний, а газопаливний технікум на Коперській 1. І почав за мною слідку жирами в гуртожитку. Так я приходжу раз з гротів, а там один був дежурний у нас в кімнаті. І каже, Степанку, за тобою питав з КГБ. Що ти був студентом на першому тільки курсі. Хто чи тут живе такий? Сказав, де живе? Я вже почув, що за моїх тягне. Я 2 місяці почувся, 3 місяці, тому ще раз приходив, мене не було. Я і тікаю, сідаю той техніку і їду. Я тоді з тим товаришем своїм Йосипом вербуємося в Донбас. Ага. І будую Донбасу. Мене ще не приймає, мені ще не було 18 років. Ну, якось ми просили, дали пляшку в Рівці, нас прийняли, завербували. І направляли там в Донецьк, у Сталіна тоді. Ми приїжджали до Сталіна, привозили в товарному вагоні. І дуже багато тих молодих, як я, з західної України. Працював на шахті одні, другі, треті. На шахті 16-17 дочівка. Потім мене забирають до війська. Я вже йду як до війська, як не з західної України, а як з Донецька. Я зустрічаю свого товариша, який зі мною разом в списі, місті в прізвищі, я пам'ятаю, Михасько, Міша. Він був завербований смерчем армістів.
Він каже: «Степан, ми разом справді, я внизу, він наверху». Каже: «Ти знаєш, мені сказав, що за тобою слідкувати. Що ти говориш?» І каже: «Що ти кажеш? Якщо можеш сказати, що ти скажеш, ти буду говорити». А після армії як було, що далі? Після армії я був спортсменом, мав розряди. Я приходжу додому, хотів їхати на шахту назад. Думаю, ну, просить мама, мама сама одна з трьома дітьми. Приїдь додому, не приїхав. Ну, що робити? Йду в воєнкомат, замельдувався в воєнкоматі. Сиджу без роботи. А хтось сказав райвиконкомі, що я спортсмен, а я приїхав з армії спортсмена. Перший розряд мав по стрільбі. Другий розряд мав по верхній атлетиці, по стрибках висоту. І йду в райвиконком, мене звалити райвиконком, товстицю. А в райвиконкомі був заступник райвиконком Золотий. Михайло Дмитрович, без ноги, на літ війни. І каже: «Степан Миколаївич, каже, я знав, що ви спортсмен, нам треба посади за відділ фізкультури і спорту Товстицького району. Я працюю 7 років за відділ фізкультури і спорту». А не змушували вас вступити в партію? Ні, це партії ніхто не казав. Не казав, ні? Я потім поступаю в техніку, в республіканській техніку фізичної культури і спорту, через відзнакою. Получають дві спеціальності. Вчитель виховання республіканський технікум Івано-Франківської області і тренера. І приходжу я на ту саму роботу, вже там. Потім прошу в школу. Хочу з дітьми працювати, з людьми працювати. Мене направляють в школу Цапівці. Це от є Цапівці. Велика школа, восьмирічна школа, направляють туди. Ну, там вчитель фізкультури не було. Був такий, знаєте, не спеціаліст, а я вже спеціаліст. Я піднімаю школу на високому рівні. Там діти в спортивній школі, в цій школі ніхто в спортивній формі не ходив, в черевих, бо спортивних подачі немає, нічого нема, спортивних нема. Я стараюся це все придбати, організувати. Заставляю дітей форму надівати. Трусці, маєшки, щоб йде на форму, і дівчата, в селі попробую дівчата заставити в трусах ходити. Я їх не вчу, що я розказую, як то все. Тому одна мама, так діти полюбили спорт, і вчителі теж мене полюбили. Об'єднують райони наші. Товстий район об'єднується до Боршова. Приїжджає перевірка в ту школу Боршова. І мене забирають в Боршів. Якраз в той час, каже, об'єднують райони Боршів і Скави. Заліщі Товсти до Боршова. Мене проводять в школу до Боршів, в восьмирічну школу. Я там працюю. Працюю там, сильно працюю. Через 2 роки я займаю перше місце в районі, бо він був з піонерами і дівчатами. Я їду на першу країну з Тернополя в Черкаси. Займаю там 7 місце. Приїжджаю звідти. Ну і працюю далі. А голова міської ради, мій товариш грузинський, який працював разом зі мною, я працював в Товстому головою спорту, а він в Боршові. А ми разом дружили, він Снятинського району сам. Він побачив мою роботу, трошки. Каже: «Степан, давай, в мене немає заступника, я тебе обираю заступника». Я тоді був депутатом на громадських засадах, депутатом. Бери депутатом заступника міської ради. Бачите, пішло трохи легше. Так, пішло трохи легше. А я втрачав в зарплаті. 120 гривень було в місті рай тоді. Ну, думаю, піду. Всі кажуть: «Та не йди, на що ти?» Я кажу: «Та попробуй, піду». Я любив працювати, розумієте? Приїжджаю тоді в міську раду, міська рада запущена. 15 чи 18 котельень в місті, в Товстому. Вони трубилися. Чорна як Донецьк. Земля чорна, земля як Донецьк, розумієте? Я беруся забудувати будівництво котельні. Іду в Тернопіль, знаходжу документ на будівництво котельні з класками 2ДКВР-4-13. Це маленький завод. На гравацьких способ я будую цю котельню через міську раду. Все, їжджу по всій Україні, дістаю ті решотки, труби, це обладнання, тому що на громадське, не на громадське, а на господарчий спосіб. В плані немає цього.
Іде в Тернопіль до Куліча, Куліч був в Тернопіль, або виконкомі керував будівництвом. Куліч був помер по тіні, дай йому Боже царство небесне. Хороший дядько був. То ви для Борщова зробили велику справу? Так. А в нас проводиться газопровід через Ужгород Помари, через Ковендяна йде. До Борщова 16 кілометрів. Думаю, що ж таке? Треба зробити. Йду я до великої партії наш. Кажу, така яка справа. Треба газ зробити в Борщові. 16 кілометрів, що то є. Не можна ніяк зробити, тому що це газопровід. Ті біля тільки ЦК. В Ріску заборонено робити. Заборонено нікому зробити. Іду я в Тернопіль. Та ні. Іду я до першого секретаря виконкому партії. Ти такий потійний був. Добре чоловік був. Потійний. Штрой був. Кажуть, така справа. То що ми це зробимо зараз? Не маю трубку до Яркова. Яркова, ти що, кажеш? Здорові, ти хочеш мене зробити, зняти себе. Та не можна, ЦК заборонено в Ріску ніяк. Ні, на Україні ще ніхто в Ріску не вирізує. А ти хочеш, та не думай. Він зводить Ткаченко, Ткаченко то сам. Та тоді каже, що стан, що я зможу зробити? Може, я знаю, що добувати саме. Я їздив туди, їду в Москву до тих товаришів. Розказую їм ту справу. А вони свої хлопці, і там ще Закарпаття робить. Одним словом, зробили ви газ в Борщові? Зробили, так. З того газопроводу таки врізалися і зробили врізали, газ. Зробили газ. Зараз побільше таких людей активних, так, як ви, то може би трошки було більше якогось такого, знаєте, руху. Та всі ці доброго будемо, би чогось більшого зробили. Треба небайдужим бути. От проблема, мабуть, в чому. Так. Я ти не старався. Дехто каже, то ну, при комуністах цей заступник голови. Ну я буду в державу України, буду. Я не будував комуністів. Я будинки будував, 12 будинків отворював громадськи за цим побудував. А, то ви таки були в партії чи ні? Зараз я скажу, бо тому я в партії, в школі не був я в партії. Але потім ви мусили потім бути, бо то ви б не були на посаді. Так. Каже мені цей голова, каже, що мені кажуть, в партії, що ти рекав, що не в партії. Постою в партії. Каже, ти можеш не знаю. Ні, ми без мене другий секретар рекав в партії. Каже, що ви не поступаєте в партії? Я не хотів сказати, що я замічний ще десь знаєте. Ну, чорт. Кажу, ну я не знаю, я ще подумаю. Не думайте, дав там термін, як ні, то зайдете з роботи. Угу. Так, умова була ж жорстка. Роботи йде. Або на я роботі пишу заяву в ту партію, що я кажу, що я не був комуністом, був партійним. Пане Миколаєвичу, от, ну, я думаю, що ви зараз так згадуєте, аналізуєте ті всі ваші роки прожиті. І зараз ви ще дуже багато стараєтеся і робити для України. І от це пам'ятник. Цей пам'ятник. Знову повертаємося до того пам'ятника. От я був тепер в районній газеті «Колос». Був з редактором. Нам взяв відос, в інтернеті написав відос. Допоможіть, люди добрі. Ну, дивіться, ми зараз маємо нагоду. Можемо звернутися, куди допомагати. Є якийсь відкритий рахунок? Є банки, і банків розкоштовсом, є Ощадбанк, Ощадкаса. Ага, вже здано 500 тисяч грошей. Ще треба, я хочу зробити, щоб бабусти до того пам'ятника. То ви хочете не тільки пам'ятник, ви хочете ще й територію біля територію, нього зробити. Цей пам'ятник буде біля могили стояти. Цю вирічну могилу, яка була построєна, розумієте? Я хочу, там вже не вистачає трохи грошей, коштів. Звернутися до бізнесменів. Вони молоді люди, розумні дуже бізнесмени. Ну, бабка здавала 5-10 карбованців, а бізнесмени нічого. Ну, як це так? Історію свою треба пам'ятати. Так, треба пам'ятати і ми цих людей, які узаконимо цих людей. Дітям тут вічно пам'ятати їх. Ну, сподіваюся, що все-таки люди відгукнуться. Тим більше, що більшу половину коштів ви вже зібрали, а справа справді так, така дуже потрібна і дуже така благородна. І ну, героїв своїх треба пам'ятати. Бажаю вам ще багато-багато років життя в доброму здоров'ї і щоб ви обов'язково всі свої справи, які ви почали, щоб ви їх обов'язково завершили. Дуже дякую. Це дуже важлива справа. Я вам дякую за таку вашу небайдужість. Справді небагато таких людей. Нагадаю, що в студії у нас був сьогодні особливий гість. Це Степан Миколайович Фридрак. Він колишній зв'язковий УПА. А сьогодні він живе і працює у Борщові і робить велику і важливу справу. Давайте допоможемо йому у цьому. Yeah.